Диван за 100 гривень можна виграти, взявши участь в аукціоні на підтримку ЗСУ, який організували сестри Ольга та Юлія Скропивницького. Зараз волонтери намагаються шукати якісь виходи із ситуації для збору коштів, тому що люди виснажуються, фінансово і морально виснажуються. Хтось влаштовує якісь благодійні заходи, хтось ярмарки. Ми вирішили спробувати з благодійною лотереєю. Велика благодійна лотерея. Диван для аукціону виділив магазин меблів. Кажу, або продайте, або розіграйте серед бажаючих гарний диван, яким зможуть користуватись ті, хто його отримає. Звичайно, це, можливо, там і невеликий вклад, але мені здається, це цікава така ідея. Крім того, ми запропонували проводити надалі такі самі заходи і подивимось зараз, як люди відреагують. Це перший масштабний аукціон, який організовують волонтерки. До цього роздавали за донат м'які іграшки, які виготовляла Ольга Сторожук власноруч. Деякі вже навіть колекції збирають і кажуть, ми збираємо переможну колекцію. Благодійний фонд «Мечок» сестри створили на початку війни. За півроку відправили захисникам 3 автівки, 6 тепловізорів, 4 каліматорні приціли та 60 тактичних аптечок зі Сполучених Штатів. Все завдяки благодійникам, які надсилають пожертви не тільки з Кропивницького, а й з різних точок світу. Збирають кошти навіть діти. У нас дітки, які нам допомагали, наші волонтерчики, ми вже почали видавати посвідчення. Фінал же розіграшу дивану відбудеться 10 вересня. Щоб приєднатися до розіграшу, треба відсканувати QR-код, який ви бачите на екрані. Зібрані під час лотереї кошти витратять на тепловізори для військових. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.